У мене на світі одна батьківщина, рясно цвіте черемшина, там яскраві золотисті поля, та сонцем укрита родюча земля. Там голосно щебечуть солові, там безкраї степи і гаї, там цвіте червона калина і ім'я її Україна. Зараз наша Україна трішки зажурилась, на коліна не впала, навіть не схилилась. Заколося ця поля, гарно зажовтіють, українці ще не раз гучно порадіють. Всі об'єднались, ох, одна родина, що ніколи не були на такій єдині. Нашу волю нікому ніколи не здавати, бо нашу країну не подолати.